Пляшки для пташки приготували сумські діти. У неділю вони разом із батьками долучились до екологічної акції. Її організували жінки клубу «Майстерня активних мам» спільно з працівниками міської бібліотеки імені Шевченка. Цього року до акції долучилися близько двох десятків дітей разом зі своїми батьками. Тут розповідають, як правильно годувати пташок. Годуємо грамотно. У нас проса, пшеничка, овес, насіння обов'язково не смажене. Ми нагадуємо про те, що не можна годувати смаженим, солодким. Сухі сніданки, які часто можна побачити в годівничках, так само вони не корисні, не можна цього годувати. Сало. Сало мусить бути тільки не солене. І тому у нас сьогодні екологічна пташина їдальня. Зернята та ягоди приклеювали до картону клеєм, виготовленим із борошна та води. Ми сьогодні діяли годівничу для пташок. І які ж зернятка клеїли? Жойниста. Талину. Насіння. А для чого пташками ці зернятка? Чого не гадаювали. Дехто з учасників приніс готові годівнички. Зробили ми її з татом разом. Тато знайшов це на мусорці. От ялинок. Ми взяли і зробили годівничку. Насипали туди пшеничку, насіння не солоне. Ну і вийшло так от. Треба готувати пташок, щоб вони виживали взимку. Для дітей дуже важливо і для мам також важливо, тому що це дає розбавленості бита. І дуже цікаво, тому що вдома часу цього робити інколи немає, а на такі заходи є ціль. Ми вийшли, сходили, познайомилися з дітками, погуляли, і тому дуже цікаво. І надалі будемо ходити. Після того, як доробили годівнички, учасники розвісили свої роботи на вулиці Воскресенській. Акцію «Няшки для пташки» у Сумах організовують втретє. Головна ідея – не тільки нагодувати пташок, а й виховати у дітях почуття небайдужості та доброти. Катерина Гладенко, Сергій Сурков. На часі новини.